Про те, що було і як буде, говорили студенти, чиновники та історики на другій у цьому році відкритій лекції вуличного університету. Були вільними слухачами та вели дискусії і наші кореспонденти. Перше за два роки учора на відкриту лекцію зібралось у закритому місці. Не щоб пересадити студентів стін у стіни, а щоб не намокли під квітневим дощиком. Запланували поговорити про те, яким місто було і яким його хочуть бачити. Цього року ми вирішили приурочити це до Дня міста, до екології і взагалі зробити більш акцент на дізнанні власного свого міста. Віталік каже, хоч програміст, а не історик і навіть не з Тернополя, послухати все одно цікаво. Привів з собою і кілька друзів. Я з міста Збариш, ось, але знаю достатньо ось про Тернопіль. Про замок не дуже. Загалом студентів зібралось небагато, всього-навсього близько десятка. Слухали історика-викладача з педагогічного та ставили питання міському голові. Зокрема, цікавились, чи не повернути стару назву Тернопіль. Дійшли висновку. Пропозиції слухати будуть, але відбирати справді конструктивні. Щоб не тільки про це говорила влада, але мені цікаво чути думку власної молоді, що молодь – це завжди… По-перше, сьогоднішня молодь – це завтрашнє майбутнє, і вам бюджет, в першу чергу. По-друге, молодь – це завжди креатив, це завжди максималіст, це завжди нові ідеї. Тому нам було б дуже цікаво чути постійно вашу думку, ваші пропозиції, побажання, що в місті варто змінити, що варто зробити. Вуличний університет – унікальна українська програма, хоча й не нова. Так шукав істину студентами просто неба, ще Сократ. Кілька років тому цю традицію зробили соціальним проектом. У Тернополі вуличний університет вже прочитав до десятка лекцій.